Під відкритим небом Вінницького центрального парку відкривають нові зелені маршрути. Готельєри, ресторатори та виробники крафтової продукції приїхали з різних куточків України, аби поділитися досвідом успішного ведення екобізнесу. Сергій Толстіхін об'їхав на велосипеді 31 країну. Скуштувавши на смак сільський туризм, задумався над відкриттям зелених маршрутів на батьківщині. 2 роки тому ініціював розробку мапи невідомих шляхів світу на двоколісному. Приїхавши з Європи на велосипеді, побачивши, як виглядають їхні зелені шляхи, як їх виглядають зони відпочинку, як виглядають зелені садиби в Європі, наскільки оцей локальний, оцей рурал туризм розвинений, мене в хорошому значенні почала дусити жаба, що в нас на Поділлі, попри те, що в нас декілька тисяч пам'яток культурної історичної спадщини, прекрасні краєвиди, прекрасні місця, внутрішній туризм слабко розвинений. І ми, власне, заснували ініціативу Greenways, яка почала працювати з місцевими громадами, з ОТГ, для того, щоб допомогти їм створити на місцях цілісні туристичні продукти. Головні завдання дводенного форуму – сформувати концепцію появи у Вінниці нових сфер екотуризму та виробництва екотоварів, аби підняти галузь загалом на якісно новий рівень. Організатори переконані, це дозволить розвинути малий та середній бізнес, на якому і тримається економіка мандрів. Розробка програм розвитку, допомога і підтримка, і, можливо, мікрокредитування, спрощення податкового навантаження, якщо ми говоримо за місцеві податки, звичайно, це дуже важливо і добре, що ми живемо саме в Вінниці, і влада нас чує і, в принципі, завжди підтримує. У стратегії Вінниці 2030 вже спланували, як перейти від іміджу міста на один день до міста, в якому хочеться залишитись. Заступник міського голови Андрій Очеретний стверджує, для привабливання гостей з інших країн важливо, щоб запрацював Вінницький міжнародний аеропорт. Загалом же певен, у зеленого туризму великі перспективи. Якраз розвиток зеленого туризму, розвиток взагалі туризму в місті Вінниці створить багато робочих місць саме малого мікробізнесу і середнього бізнесу. Це готелі, ресторани, кафе, туристичні маршрути нові. Сьогодні можу сказати, що дуже приємно, що в місті Вінниці навіть в коронавірусний період відкрито нові маршрути. Ми маємо вже локацію, це обласна лікарня імені Ющенка, де водять туристів. Ми маємо на меті розширяти це, долучати обласні об'єкти, які сьогодні теж приваблюють для людей. І таким чином, щоб Вінниця, не тільки місто Вінниця, але й область була приваблива для туристів. Цьогорічна пандемія вивела на перше місце внутрішній туризм мало не в усьому світі. І виявилося, що любителі мандрів не проти оглянути різні куточки своїх країн. Залишається лише сформувати пропозиції. Звичайно, важливо розвивати і знаходити оті основні родзинки в тій чи іншій територіальній громаді, знаходити отих інвесторів. Це можуть бути і місцеві жителі, це можуть бути фермери, аграрії, які є в тих містах, про які ми говоримо. І саме за рахунок розвитку зеленого туризму в тому числі, вони можуть ефективно розвивати і приваблювати туристів саме в свою територіальну громаду. Обговорять під час форуму і перспективи медичного туризму в Україні. Вінничани тут покладають великі сподівання на унікальні оздоровниці, якими так багата область. Олена Літвіцька, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».